З самого ранку представники обласної організації партії «Європейська солідарність» завантажують у машини пакунки з продовольчою допомогою. Її отримують ті, хто зробив заявку про допомогу на сайті партійної організації «Європейської солідарності». Перший пакунок отримала 70-річна Любов Ніколайчук. Уже довгий час жінка живе сама. Каже, пенсії не вистачає навіть на найнеобхідніше. Я нуждаюся дуже, в мене пенсії не вистачає. Ні, ну воно то є в магазині, ну другий раз навіть не вистачає з тої пенсії, не вистачає на цей. Я вам чесно скажу, я вже давним-давно сиджу, що хліба в хаті немає, я сиджу на сухарях. Ото піду і 600-700 рублів вже в магазин должна. Літня жінка показує, що знаходиться всередині пакунку. Кукурудзна крупа, печиво, згущенка, олія, тушенка, рис, цукор і мука. Також є пам'ятка про те, як слід дотримуватися карантину та берегти себе від вірусу. Пенсіонерка запевняє, ці продукти їй необхідні. Також допомогу отримала і 67-річна Алла Касьянова. Розповідає, пенсію отримує 1600 гривень, то постійно доводиться економити на харчах, бо ще має платити за світло і купувати дрова та вугілля. Можу три хлібини купити і... Коли там кілограм ковбаси, це і все, що я можу. Або кілограм м'яса. Якщо кілограм м'яса візьму, то ковбаси вже не буде за що взяти. За словами керівника обласної організації партії «Європейська солідарність» Сергія Коваленка, продовольчу допомогу просять майже 500 людей. Сьогодні пакунки роздали 117-м. Це дасть можливість зараз в умовах, коли збільшуються ціни на продукти, в умовах, коли втрачається робота, а значить і заробітна плата, дохід сім'ї, дещо підтримати громадян України, ті, які потребують цієї підтримки. Також ми очікуємо на захисні костюми, які будуть передані до лікарні і розуміємо, що це конче потрібно теж в нинішніх умовах. Цього тижня допомогу отримують 350 жителів області. На Кіровоградщину їх передав благодійний фонд 5-го президента України Петра Порошенка. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.